Так, у київському підвалі під час повітряної тривоги з онкохворими дітьми переховувалася Оксана Прохненко. Жінка працює у благодійному фонді «Запорука». Розповідає, в них діти проходили реабілітацію між хіміотерапіями. 24 лютого їм довелося покинути місто. Дорога була дуже важка, ми їхали 14 годин, були дуже великі затори на дорогах. Це було дуже страшно. Страшно, емоціонально страшно, тому що не знав, що нас жде. Дітки, от у мене був хлопчик, він маленький, 2 роки, він на дачі, він постійно плакав, у нього були істерики. У мене були думки, як ми його довеземо, як він оце видержить ці 14 годин. Всі діти їхали мовчки. Ну, ми не знали, куди ми приїхали. Ми приїхали, нас привезли, дивлюсь дом, читаю, благодійний фонд, Карітас. Виходить, отець Роман нас зустрічав. Дівчата вийшли, прийом був, звісно, дуже теплий, нас одразу повели на кухню, діток накормили. Оксана каже, тепер діти лікуються за кордоном, а вона живе і працює у тернопільському Карітасі. Зазвичай сортує одяг для переселенців. Розповідає, за речами часто бувають черги. З 10 до 5 постійно черга, постійно люди. І з маленькими дітьми, і є от вчора дівчинка приходила, взагалі 7 місяців дитинка у колясочці. Люди залишилися без одягу, без взуття. Люди, є, жінка мені розказувала, що от як спала в ночної рубашки, зверху оділа брюки, які попалися на стільці лежали, і якусь кахтину, і приїхала, все, з пустими руками. А тут жінка з подругами складає постіль. Каже, її також віддають тим, хто звертається у Карітас або тим, хто тут живе. Сортируємо одіяло до одіял, пледи до пледів, пододіяльники до пододіяльників, простині до простині, наволочки до наволочок. У Карітасі Оксана подружилася з Ларисою з Харківської області. Розповідає, живуть в одній кімнаті. Стараємося про щось хороше балакати. Війну обходимо стороною. Хоча все одно, про що б не балакали, а розмова зводиться на одне. Все одно ми обговорюємо всі події, які відбуваються на фронті. Ларіса, як ми себе заспокоюємо? Що все буде добре. Да. Перемога буде за нами. Да. І ми всі поїдемо додому, і все далі, життя далі буде продовжуватися, і все буде добре. Да. У нас все время. Ми скоро поїдемо додому. Ми скоро поїдемо додому. Працівниця Карітасу Аліна Муц каже, зараз у приміщенні фонду живуть 50 тимчасово переміщених осіб. Більшість з них зголосилися волонтерити. А вони постійно долучаються до діяльності Карітасу від самого першого дня. Це є сім'ї, тобто вони надають свою допомогу сім'ями, тобто мама, дочка, бабуся, дідусь, там син з батьком, які мають власний транспорт. Хтось сортує одяг, хтось сортує ліки, хтось сортує засоби особистої гігієни, хтось продуктові набори. Роботи у нас завжди достатньо і, відверто кажучи, якби не наші волонтери, ми б абсолютно, напевно, що з цим таким великим полем діяльності і не справилися. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль.